Жодного послаблення у Львові, принаймні наразі, черговий антирекорд за кількістю смертей в Україні. Та надалі невтішна статистика нових випадків ковіду не дозволяють скасувати суворі обмеження. Міська комісія з питань ТЕБ і АНЕС вирішили відкласти рішення про повернення львівських школярів 5-11 класів до навчальних закладів. В п'ятницю відбудеться засідання міської комісії ТЕБ і АНЕС, де за умови зменшення показників захворювання будуть розглядатись можливість щодо відновлення очного навчання для учнів старших шкіл, навчання в мистецьких школах, а також роботи секцій та гуртків. У мерії обіцяють моніторити епідситуацію, а відтак за результатами вирішувати подальшу долю міста. Чи будуть нові обмеження або ж навпаки послаблення, дізнаєтесь вже цієї п'ятниці.